мова – це душа народу, а отже, невимірний скарб, який розкриває таїнства минулого, пояснює самобутність теперішнього та прогнозує прийдешнє нації. Тому знати декілька мов означає володіти інородними багатствами або, як кажуть, прожити декілька життів. Це вдалося зробити Борису Тену, адже ще змалку він знав майже 10 мов. Крім того, він радо ділився набутим з українцями, яких знайомив із шедеврами світової класики. Що ми знаємо про генія перекладу та про життя інтелігента радянської епохи? На перший погляд, працювати літературним перекладачем нескладно, адже нічого нового вигадувати не треба. Є готовий сюжет, ідея та композиція твору. Завдання – донести його для читача рідною мовою. Однак в цьому і полягає каверзність цієї професії. Іноді досить нелегко віднайти необхідні слова чи влучно описати якесь поняття або явище. Адже є речі, характерні тільки для певних народів і зовсім незрозумілі, іноді незнайомі іншим. Перекладач має певні переваги. У нього вже є геніальні твори, які перед ним лежать, і він їх має донести. Але в тому і полягає його завдання, що він має донести їх на рівні геніальності автора. А це, ой, як непросто. Ще складніше робити переклади з мов, якими давно ніхто не спілкується. Микола Хомичевський підкорив цю вершину і, як вважають багато літературознавців, надовго визначив долю деяких світових шедеврів для українського читача. Мене зацікавив Гомер. Він так його подав, що я просто мені відкрилася Древня Греція, мені відкрилася епоха, мені відкрився той першорядний талант, з яким порівнювати навіть немає кого. І я тільки потім зрозумів, що це заслуга в цьому перекладача. Нема для української мови неперекладних ситуацій, казав він про свого колегу Миколу Лукаша і скромно мовчав про свої здобутки. Так його виховали. У той час, у тому місці та у тій родині по-іншому бути не могло. Дермань. Як віднайти слова, що відобразили би усю неповторність цієї місцини? Водночас містили б історичні хроніки подій і не залишили поза увагою всіх великих людей минулого. Улас Самчук вгледів абсолютну, подекуди авторитарну владу краси рідної землі. Тому і назвав Дермань королевою волинських сіл. Саме тут, у 1897 році, в родині священника та вчительки народився Микола Хомичевський. З дитинства його оточували мальовничі пейзажі, а сусідами були люди різних національностей. Там він мав змогу виростати в атмосфері порівняльного мовознавства, він так це назвав. Тобто там була українська мова, там же поруч це ще до революційні часи, значить, була мова російська, і в школах, зокрема, дермецьких тодішніх. І в монастирі побутувала. Там була, оскільки там були сусіди чехи, були там мешканці також поляки, недалекі сусіди от батьків, де він мешкав, обійстя Бориса Тена. І він мав змогу спілкуватися з чехами і з поляками, і навіть там він міг вправлятися в німецькій мові, дещо практикувати. Крім того, випускники тодішніх гімназій, шкіл та семінарій були надиво розумними та досить обізнаними людьми, адже володіли декількома мовами та знали основи інших наук. Таким чином, вони сформували образ української інтелігенції, з якою пізніше боровся Сталін, і мовний акцент якої добре знали в Європі. Людина, яка закінчувала гімназію,
вона вільно володіла основними, ну, скажімо, європейськими мовами. Тобто, ну, за вибором, там вже могла бути наголос зроблений там на французьку, на німецьку, можливо, рідше тоді на англійську, але вона вільно володіла. Зараз у нас випускник загальноосвітньої школи вільно володіє, якщо це не спеціалізована школа, так? Іноземною мовою. Зрозуміло, що ми цього сказати не можемо. А тоді це була умова, ну як не умова, це як обов'язковий елемент навчального процесу. У цих стінах майбутній поет-перекладач здобув не тільки свої перші знання. Звідси почалося все його життя. Адже мама Хомичевського працювала вчителем і за волею долі народила свого первістка саме тут. Його сім'я досить відрізнялася від більшості дерманських сімей, які були селянами. Тому що його прадід Антоній в Дермані був 30 років священником. Його дідусь Доремедонт був 40 років в Дермані священником. Бабуся Ольга Іванівна була в Дермані вчителькою. Його батько Василь Хомичевський, сам уродженець Ковеля, також із священицької родини, також був вчителем, а потім був у селі Кунин, недалеко від Мізоча, був священником більше 12 років. Сім'я була висококультурна, вони мали дуже гарну бібліотеку, вони любили музику. Бабуся Ольга Іванівна дуже грала гарно на піаніно і виховувала своїх внуків, і дітей, і внуків у такому культурницькому спрямуванню. Його дитинство пройшло у будинку, що знаходився біля колишньої школи. Тут він слухав музичні твори класиків і багато читав. Культурні цінності та релігійні погляди рідних безповоротно зумовили його світогляд у майбутньому. Тому спочатку він служив Богові, за що пізніше поплатився власною свободою – Україні, де вірили тільки в партію. Але в 1924 році його висвячують на священника. Він йде шляхом свого батька, свого дідуся і прадідуся, і їде в Київ, і служить священником у соборі Святої Софії. Він дуже активно виступав за створення Української автокефальної церкви. Він був членом Всеукраїнської церковної ради. Цей період у його житті всіляко замовчували радянські ідеологи. За проукраїнську діяльність Миколу Хомичевського засудили до 10 років заслання на Далекий Схід. Влітку 30-го року він таборів у Сурійській тайзі. До найближчої станції, до залізниці 200 кілометрів, не втечеш. Працював важко, але потім його знання мов, його артистизм, його любов до музики, йому зіслужили гарну справу. Табірне начальство вирішило створити театр серед ув'язнених. І він став режисером. Кілька вистав поставив. Це дуже начальству подобалось, їх за це хвалили, бо вони переховують в'язнів. А потім його відпустили на вільне поселення. Туди з Києва приїздить його наречена Аполінарія Ковальчук. Молода, але вже відома оперна співачка, яка полишає кар'єру заради кохання. Там, далеко від батьківщини, у них народжується син, якого вони назвали Васильком, на честь давньоруського князя. Микола Васильович важко працює. Пізніше знаходить роботу економіста, а ще згодом стає журналістом. Ця професія стане доленосною і під час Другої світової війни. Його мобілізували як людину, яка причетна була до творчості літературної, і він як кореспондент армійської газети був мобілізований, працював на фронті. Але мені невідомий, наприклад, якийсь його серйозний доробок, власне, кореспондентський, фронтовий, тому що незабаром після того, коли він потрапив на фронт, він разом із своїм батальйоном, із своєю частиною потрапляє в оточення і в німецький полон. У німецькому полоні, як і під час заслання на Далекий Схід, Микола Хомичевський працює в театрі. Цей факт доповнить і без того суперечливу для комуністичної країни біографію перекладача.
Щоб стати письменником чи поетом за часів Радянського Союзу, потрібно було писати про Леніна, партію чи будівників комунізму. Тому багато українських майстрів слова займалися перекладом, адже тільки так вони залишалися поруч із читачем. 50-ті роки про нього згадав його давній друг Максим Тадейович Рильський. Почав його навантажувати перекладами. Максим Тадейович був тоді дуже великому фаворі в Радянському Союзі, академік Академії наук СССР, працював одним із керівників спілки письменників СССР. Він відповідав там за переклади. І він почав навантажувати Миколу Васильовича. Найбільшу славу Хомичевському принесли переклади Гомерових «Одіссеї» та «Іліади», над якими він працював понад 30 років. Не дивно, адже обидва твори – це близько 28 тисяч віршованих рядків. Це взагалі не віриться, але це правда. В російській літературі «Іліаду» і «Одіссею» перекладали двоє – Гнєдіч і Жуковський. Українською мовою переклав сам Борис Тен. Це подвиг, безперечно. Мелодику перекладу «Одіссеї» Микола Хомичевський разом із дружиною перевіряв протягом 6 років під запис органної музики. Працюючи над творами Гомера, він зацікавився минулим Греції, тому попросив дозволу відвідати країну, про яку писав ледь не півжиття. Однак йому відмовили. Перекладаючи десятки імен масштабу світового, ніколи так і не зумів вирватися за межі завіси отієї страшної, обснованої колючими дротами. Його не пускали, він був невиїзний, так би мовити, через свою колись Сибіріаду. Точніше, навіть не Сибіріаду, він був на Далекому Сході майже 10 років, як ворог народу. Енергетику недосяжної Греції, про минуле якої так багато знав, він компенсував на рідній землі, куди частенько навідувався. Микола Хомичевський любив спостерігати за дітьми та їхніми забавами. Він приїжджав до Дерманя, аби доглянути за могилами своїх рідних, а потім проводив багато часу на подвір'ї сільської школи. Ніхто із місцевих жителів не здогадувався, що скромний, сивий чоловік, якого знайомі запам'ятали як взірець інтелігентності, геніальний український перекладач. Микола Васильович був тактовним співрозмовником і галантним вчителем. Жодного разу він не образив початківців, які йшли до нього за порадами. Це був справжній вихованець античної епохи. І з ним можна було спілкуватися, і мені пощастило спілкуватися і віч-навіч, і епістолярно про все на світі. І про краєзнавчі речі, і про літературу нашу українську сьогоденну, і про античні класичні шедеври, і про те, що йому дуже боліло, про спотворення, про нівечення топоніміки рідного краю, і про ріки, і про країн багато світу, де він ніколи не був. Його дружина боялася відпускати Хомичевського до магазину. Він міг ненароком завітати до букініста і залишити там всі гроші. Однак вона ніколи не сварила його за це. Адже любов до книги – це була їх спільна недуга. Для нього і для сина Василька книги – це було щось надзвичайне. Вони дуже любили книги, вони мали книги свого дідуся, вони мали книги батька. Книги виживали його з його кабінету, бо книг було стільки, що іноді не можна було пакунки. І всі друзі його, всі знайомі, які приїжджали, які знали його, знали, що найкращий подарунок йому – це книга. Микола Хомичевський відвідував театр і брав активну участь у культурному житті міста. На жаль, останні роки свого життя він провів на самоті, під пильним наглядом КДБ. Для українського читача він дав як перекладач найбільше. Ніхто за нього більше не дав.
по кількості і по якості. Оце я і можу сказати. Хоча оцінка його мене здивувало, що за ту в 63-му році його подавали на Шевченківську премію, і «Одіссея» не здобула Шевченківської премії. Надто непривітною була радянська доля українського перекладача. Микола Хомичевський відкрив пів Європи співвітчизникам, однак йому так і не дозволили відвідати країни, мови яких він блискуче знав. Найбільше у своєму житті він любив власний народ, до скарбниці якого поклав не один здобуток інших культур. Тому назвав себе Борис Тен, адже так давні греки позначили українську найбільшу річку – Дніпро.